Дивіться, зараз дуже багато вимушених, навіть не переселенців, а вже біженців, так, за кордонами України, в тому числі представників кримськотатарського народу. Це дає можливість, добре, перші 2 місяці стрес і так далі, а зараз вже це треба використовувати як можливість. Можливість вивчення мов, можливість отримування освіти, починаючи з дітей, закінчуючи там студентським віком, і якомога більше звідти привезти не речей, там, словно там за H&M, а треба привезти сюди знань і навиків. І постстабілізаційний період, кадрове питання, ці фактори, кадрові питання теж закриють, тому що ці люди, я впевнений, що серед них дуже багато людей, які переживають за свою націю, і за свій регіон, і за свою країну в цілому, за Україну. Це заклик від лідерів думок до роботи там, роботи над собою. Україна повинна після цієї війни зрозуміти, що кримськотатарську націю не треба ховати чи розчиняти в собі. А це Україна вже побачила, що той сегмент у вигляді кримськотатарської нації – це те, чим можна пишатись. І потрібно пишатись. І ще потрібно підтримувати, звичайно, підтримувати націю, яким чином може держава і повинна. Це підтримання вивчення мови на державному рівні. Це підтримання культури на державному рівні. Це створювання культурних центрів від держави. Не від спроможних кримських татар, а саме від держави. І ознайомлення з культурою кримських татар всієї України. Тому що зараз, так, дійсно, ми пліч-опліч боронимо нашу Україну. І це дуже приємно, це велика честь для кожного кримського татарина, тому що всі вже почули те, що Кремль завжди був ворогом кримських татар. І є ідеологічним, фізичним, яким завгодно. І Україна це вже почула, президент це вже почув, всі політичні сили це знають. І тому підтримка на державному рівні, перший крок так, закону про корінні народи, і можна робити другий, третій, четвертий. І все це дасть можливість цьому народу стати ще сильнішим. Кримсько-татарська автономія. Чув багато думок, що кримсько-татарська територіальна національна автономія дасть можливість заявити про те, що ми хочемо доєднатися до Туреччини. Це доволі поширена думка про це сепаратизм, це стереотип. Але скажіть, будь ласка, звичайно, стереотип, але поясніть, будь ласка, якщо ми разом з Україною боронимось від тоталітаризму, автократичної такої країни, то навіщо нам вступати в іншу автократичну країну? Я думаю, що насправді, якщо ви такі питання поставити людям, які думають, точніше побоюються оцієї думки про сепаратизм, то вони нічого не аргументів там небагато, тут просто, ви ж схожі, ви ж там на одній майже мові розмовляєте, от тому і, За такою логікою можна сказати, чому тоді українці не хочуть бути в складі Росії? Саме так. Така сама загроза асиміляції, винищення повністю. Саме так. І я вам скажу, що у кримсько-татарської нації асиміляція в складі Туреччини набагато вище, ніж в складі України. І ще один момент, що кримські татари, жодного кримського татарина я не бачив, який би сказав, що він хоч якось там бажає, щоб ми були в складі Туреччини. Зараз Туреччина дає можливість там отримувати ці посвідчення на проживання. На все життя, так, вони надають. Але ж чомусь кримські татари залишаються в Україні, боронять Україну.
її незалежність, і немає такої вириниці автомобілів, фур і літаків туди, в Туреччину, з наповненими кримськими татарами. Тому це безпідставне, звичайно.